Правосуддя олівцями у Самарському районному суді Дніпра напередодні професійного свята правників оголосили конкурс Малюнка, взяти участь у ньому могли школярі віком від 6 до 17 років. Дітям запропонували передати образ феміди, судді, учасників слухань, оголошення рішення, суду майбутнього. Малюнки збирали впродовж місяця. По закінченню, 31 роботу виклали на своїй сторінці у соцмережі. Авторам кращих творів обіцяють подарунки. Набір для малювання за перше місце, солодкі призи за друге, третє та улюбленцю підписників. За останнього можуть голосувати усі відвідувачі групи. Також переможці отримають подяки та Конституцію України. Нагородження запланували на п'ятницю. День працівника суду відзначають 15 грудня.